Аудіокниги українською від студії Колідор. Дякую вам, друзі, за те, що ви разом зі мною продовжуєте мандрувати чарівним світом нарнії із нашими героями. Розділ п'ятий. Зустріч із Простокваком. Джил дійсно спала. Ще від початку совиної асамблеї на неї напали позіхи, і як вона не намагалася здолати дрімоту, а все ж дрімота здолала її. Можна тільки уявити її невдоволення, коли час від часу вона підхоплювалася від ташиного погукання і зі здивуванням виявляла, що вона сидить на голих заплюжених дошках. У напівзруйнованій темній, чи то звінниці, чи то облоговій вежі, де з усіх закутків у пітьмі блимають очі масови та пугачі. Та ще менше радості вона відчула, коли з'ясувалося, що треба кудись поспішати, і, як не дивно, аж ніяк не до ліжка або зна куди, та ще й верхи на сові. Номо, номо, прокидайся, пол, крізь дремоту, долинув до неї голос б'яклі. На нас чекають неабиякі пригоди. Годі вже з мене пригод. Крізь сон відмахнулася було Джил. Та вже за мить вона дозволила себе вмовити пересісти си з окрилові на спину, і той здійнявся у повітря. Ніч та пронизливий вітер. Остаточно, хоча й ненадовго її пробудили. Місяць уже зник, а зірок тієї ночі не було. Лише далеко позаду, озирнувшись, вона помітила маленький вогник, що мерехтів високо над землею. Певно, то світилося віконце в одній із веж кейр Паравелю. Їй одразу ж закортіло туди, де у затишних покоях уже було розіслано ліжко. І відблиски полум'я у камінні привітно грали на стінах. Мимоволі вона сховала руки під плащем та запнулася у нього якнайщільніше. Десь неподалік у темряві лунали голоси то бяклі на льоту встигав перемовлятися зі своїм пугачем. Ти бач, позаздрила Джил, він ще й на розмови сили має. Вона й не здогадувалася, у чому власне річ, а річ була в тому, що у нарнії Юстас був уже не вперше. Тут він вже загартувався у складних випробуваннях і навіть став справжнім морським вовком, коли ходив морями із тоді ще юним королем Каспіаном аж до східного краю світу. І от тепер нарнійський вітер надихав його на нові звитяги. Повертаючи йому колишню силу. Дорогою Джил довелося пильнувати, аби чого доброго знову не закуняти і не гулькнути вниз із висоти пташиного польоту. Коли все нарешті скінчилося, і пугачі здійснили посадку, усе тіло в неї затерпло, ноги не слухалися, а руки не воліли відчіплятися від пугачевої шиї. Таким чином вона так сяк сповзла на землю. Місцевість тут була вкрай непривітною. Жодного деревця навкруги, і тільки вогкий вітер проймав їх. Агу, агу. погукав сизокрил. Прокидайся, трьосовузе, ти де? Ми до тебе у справах за дорученням лева агу. Агувкати довелося довго, але не дарма. Десь у далині замигтів вогник і вирушив у їхній бік, а потім почувся голос Яким вітром, що за вісті ви принесли на хвості, чи якась біда стряслася, чи не вмер часом король? Вороги якісь напали, повінь сталася, дракон кровожерлий прийшов. Вогник наблизився. Тепер стало видко, що то неабиякий за розміром ліхтар. А от розгледіти того, хто ніс його проти світла, не було жодної можливості. Світло вихоплювало то ноги, то руки, від чого й скидалося, що той і сам складався тільки з рук та ніг. Пугачі навперебій почали викладати йому новини, та слухати їх розповідь у джил не було вже сил. Від утоми вона вже окунів ловила. Вона стрепенулася лише тоді. Коли пугачі уже прощалися з нею, та одразу ж знову закуняла. Тому подальші події, як вона несилувалася, на свіжу голову пригадати не спромоглася. Усе, що пам'ятала, те було немов в тумані. Ось вони ізбеклі, човгають якимось болотом, ось протискуються у низький темний отвір і, нарешті, падають горілиць на щось м'яке і тепле. Наостанок вона почула із темряви голос. От ми й прийшли, як то кажуть, хоч і тісно, за те тепло, хоча насправді зовсім і не тепло, зате вже як тісно, то тісно, а на додачу мокро, це як пити дати. Кажу вам, для вашого ж спокою, що злива, що потоп, а хоч весь вік вам на голову впаде, траплялося й таке. Та й що вам до того? Все одно очей не стулите, а ну, на тому добраніч почувайтеся, як вдома. Почути останні напуття джил не вдалося, вона уже спала без задніх ніг. Наступного ранку, а радше навіть не ранку, а дня, дітлахи з'ясували, що лежать на таких собі дерев'яних ліжках у темному місці, де єдиним джерелом світла був трикутний отвір угорі. Тут було затишно і тепло. Ова! здивувалася Джил. Що це? Де ми? Це простокваків вігвам. Ну, а ми в ньому? Просто ква і що? перепитала Джил. Ну, просто простоквака, так і звати, простоквак. От тільки не питай мене, хто це такий, бо я й сам не знаю, а в темряві, бач, не розгледів. Оце очі продеру. І гайда шукати господаря. Якось воно не по-людськи спати в верхньому одязі, уже сидячи, зауважила Джил. А як на мене, то навіть дуже зручно вдягатися не треба, не погодився Юстас. А вмиватися теж, уїдливо поцікавилася Джил. Та Юстас, не слухаючи її, уже підвівся, позігнув, зробив потягушки і вислизнув із вігвама. Джил посунула слідом. Те, що вони побачили, дуже-дуже відрізнялося від усього баченого в нарнії раніше. Скільки сягало око, перед ними простягалася безкрайня низина із численними острівцями серед боліт та протоками поміж ними. Острівці були порослі жорсткою травою, а береги їх очеретом та осокою. Де-інде. Осока розрослася, захоплюючи ділянки аж до акроплощею. Серед очерету гніздилися різноманітні птахи качки, бугаї, бекаси, чаплі. Раз у раз пташині зграї здіймалися над кущами і так само раптово зникали з очей. По острівцях хто тут, то там, були розкидані поодинокі вігвами, на кшталт того, у якому провели ніч дітлахи. Та от що одразу кидалося у очі, всі вони стояли осторонь один від одного, на відміну від багатьох інших мешканців нарнії, понад усе простокваки цінували приватність. У далині, майже на обрії, майоріла тонесенька темна смужечка лісу. Інших дерев, як головою не крути, навкруги не було. На сході. Пролягло пасмо розлогих піщаних пагорбів, і, судячи з безпомилкового присмаку солі, що відчувався у свіжому подиху вітру, десь там, за тими пагорбами, мало бути море. Далеко на північ низина межувала із розлогим узгір'ям, сиві пагорби були значно більшими за ті, що на узбережжі, а поміж ними височили і справжні скелі. А от все інше навкруги. Було болото болотом, місцем, яке у дощову пору надвечір мало справляти доволі гнітюче враження. Але ясного сонячного ранку, коли дув свіжий вітерець а повітря сповнювали пташині крики, краєвид розгортався зовсім зовсім інший. Тоді у цій убогій відлюдності з'являлася якась своя прекрасна незаймана краса. Від якої стискалося серце, настрій покращився. Ну, і де він той, як ти кажеш, квак-квак? Просто квак, виправив Юстас із тим виразом на обличчі, який мав означати своєрідну гордість, коли ти єдиний запам'ятав вельми мудре слово. Ага, дивись, ось здається, й він. Прослідкувавши за його поглядом, Джил помітила щось схоже на людську постать. Кроків за п'ятдесят в спиною до них. Розпізнати його на тлі очерету було майже неможливо, І то ще не все, що він був такого самого болотнього кольору, як і все навкруги, і до того ж сидів нерухомо. Ходімо, побалакаємо з ним, зважилася Джил. Бяклі кивнув. Обоє почувалися ніяково. Почувши кроки позаду, просто квак обернувся. На видовженому обличчі із запалими щоками і тонкими підібганими губами видавався довгий загострений ніс. Інших окрас, як от, наприклад, бороди чи вусів, у нього не було. На маківці красувався високий бриль із гострою верхівкою та надзвичайно широкими крисами. Волосся, якщо це можна назвати волоссям, попелясто зелені патли вибивалися із під бриля, ледь вкривали за великі, як на ту голову вуха, нагадуючи жорсткі пласкі пагони очерету. Майже застиглий вираз його обличчя наганяв невимовну нудьгу. Колір, якщо він щось і нагадував, то звичайну болотню грязюку. І з одного погляду на нього було зрозуміло його вирізняє дуже виважене ставлення до життєвих негод та негараздів. Доброго ранку, гості мої, привітався він. Хоч це ж ніяк не означає, що невдовзі не задощить, чи не здійметься хуртовина, або не впаде туман, або от от не грибне грім. Я сподіваюся, вам недобре спалося. Навпаки, Запевнила його Джил. Ми спали, мов діти. Еге ж. похитав головою простоквак. Розумію, ви просто не бажаєте мене образити. Виховані чи не так? Чемність на те й є, аби робити вигляд, що все гаразд, коли все насправді навпаки. Перепрошую, чемно зупинив його Юстас. А як вас звати? Зовіть мене просто. «Просто квак, трясогус. Запам'ятати непросто, та не переймайтеся, і я завжди готовий нагадати. Дітлахи присіли на моріжок просто квака. тільки тепер вони роздивилися його як слід і здивувалися, до чого ж довгі у нього руки і ноги. Так сидячи, він зростом не перевищував гнома, але, вставши у повний зріст, відразу ж видавався вищим за багатьох людей. Та ще більший подив викликали його пальці, та не просто довгі пальці, а пальці із перетинками, Перетинчастими були й його ноги, якими він раз у раз каламутив і без того каламутну воду. Вдягнутий він був у щось таке незрозуміле, землисте під колір обличчя, що висіло на ньому мішком. Хтів був наводити вугрів, стушкувати на обід. Та не здивуюся, якщо жодного не впіймаю, а якщо навіть і впіймаю, то не здивуюся, що вони вам не прийдуться до смаку. А чому б ні? здивувався Юстас. Чому? ані на мить не замислившись, відповів простоквак. А тому, що ви не звикли до нашої їжі, і отже, я певен, як чимні люди ви тільки робитимете вигляд, що вам все до вподоби, аби догодити мені. Ну, то як знаєте. А от чим сидіти, склавши лапки, поки я тут рибалю, спробуйте ну, краще розпалити багаття. Спиток не збиток, чи не так? Біда лише в тім, що швидше за все у вас нічого не вийде. До речі, хмиз за вігвамом. Він, либонь, від сирів. Розкладати багаття можна просто у вігвамі, та будьте обережні, дим застилатиме очі, а можна і за вігвамом. Але щойно задощить, то й багаття залле. Вибір за вами. Ось вам моє кресало та порохівниця. Навіщо я їх вам даю і сам не знаю. Все одно, гадаю, користуватися ви цим не вмієте. Та він не вгадав. Мистецтво розводити багаття старовинними засобами Юстас опанував іще під час попередньої подорожі. Хмиз був на місці, і він був надиво сухий, тож не встигла джил і оком змигнути. Як багаття вже палало, Юстас лишився доглядати вогонь. Джил побігла до протоки вмиватися. Потім вогонь доглядала уже джил, а Юста збігав вмиватися. Вмивання їх освіжило. Лишилося тільки дочекатися сніданку. Тут повернувся простоквак. Попри всі його побоювання, повернувся він не з порожніми руками, а із цілими дванадцятьма вограми, випатраними та без луски. Підлагодивши багаття, він поставив на вогончі маленький горщик і розкурив свою люльку. Хай буде вам відомо, друзі, простокваки набивають люльки просто таки несамовитим самосадом, його іще називають важким. Подейкують. Що вони навіть змішують тютюн із висушеною болотною рязкою. Ми про те нічого не знаємо, але так чи інак, а дим від простоквакської люльки йшов не вгору, а стелився по землі, немов густий нічний туман. І був він до того їдкий, що юстасу вистачило лише раз вдихнути, аби зайтися невгамовним кахиканням. М -м -м. Не звертаючи на нього уваги, гмикнув просто квак. Ті угрі, вони щось готуватися не поспішають. Можна з голоду вмерти, доки їх дочекаєшся. До речі, знавав я якось одну маленьку дівчинку, яка саме. А. Та краще цю історію вам не знати, бо від неї можна і зовсім занепасти духом, а засмучувати гостей такої звички в мене немає. Та чи не краще нам відволіктися від сумних думок про вугрів? У якийсь інший спосіб. Чому б, наприклад, нам не побалакати про наші плани? Дуже добре, підхопила Джил. Тож чим ви можете нам зарадити у пошуках королевича Ріліана? Просто квак, голосно квакнув, втягнувши й без того впалі щоки так, що ті запали далі нікуди. Ох! Чим же зарадити тому, чому й ради, може, нема? Та ось що! Здоровий глузд підказує, що сподіватися на те, аби зайти далеко на північ, коли вже й зима на носі, то повнісіньке безглуздя. До того ж, за всіма прикметами вона обіцяє бути ранньою і ще й дуже лютою. Я вас не розхолоджую, я попереджаю, бо, здається, погодою вас не налякати. А вже ж... З тими горами, скелями, ущелинами, бурхливими гірськими ріками і з ворогами, які чатують на кожному кроці, зі збитими ногами і голодом, від якого шлунок зводить судома, та на додаток ще не забути можливість заблукати в горах. Але бонь, погоду ви вже й не помітите. З іншого боку, якщо ми й не зуміємо зайти в таку далечінь, щоб від того була якась користь. Ми завжди знайдемо, як зайти в таку далечінь, звідки й назад повернутися зась, а це погодьтеся доволі неблизька дорога. Дітлахи водночас помітили, що замість ви, він почав казати ми і, не змовляючись, разом вигукнули: То ви йдете з нами? А куди ж мені дітися, діти сядіти? Король полишив нас, і здається, надовго. Якщо не назавжди, тим паче і з тим лихим кашлем, що в нього напередодні від був. Його намісник, Тіквік, він уже не той, що був. Того й дивиться. Врожай цього року, після літньої спеки, кажу я вам, геть не врожай. А там, гляди, і вороги про нас згадають і нишком нападуть. О, на те вони й вороги, аби нападати, а там. А от якщо далеко не загадувати, то. Звідки б нам почати пошуки, нагадав про справи Бяклі? «Хм», – роздумливо мовив простоквак. Усі, хто вирушав на пошуки Ріліана, починали з одного і того ж місця, того, де лорду Дрініану явився Зелений Змій, а звідти подавалися на північ. Та оскільки жоден із них звідти не повернувся, то розпитати їх, чи правильно вони чинили, чи ні. Здається, нам не під силу. Перш за все, ми маємо віднайти руїни велетенського міста, нагадала Джил. Так підказав Аслан. Уперше чую, аби пошуки починали з того, аби віднайти. А усі інші віднаходять тільки після того, як добре пошукають. Саме це я й маю на увазі, погодилася Джил. Так от, коли ми віднайдемо, так так. Саме коли, в'їдливо поцікавився трясогус. А що, хіба ніхто не знає, де вони? втрутився Юстас. Я не знаю, що там знає отой ніхто, скажу лише за себе. Не буду казати, ніби я нічого не чув про загублене місто. Отже, починати звідти, звідки починали всі, ви не бажаєте. Тож доведеться йти через усю Вересилію Україною тонів. Якщо те гибле місто існує, то воно може бути тільки там. От тільки хоч як далеко в ті краї я не заходив, та ніяких руїн не знайшов, тому обманювати не буду. Чути і чув, а от бачити не бачив. А де вона, та Вересилія? коротко запитав Юстас. Попереду на північ, вказав люлькою простоквак. Он ті пагорби та скелі, бачте. Там вона і починається, та між нами, саме на межі з тим пасмом протікає ще й ріка. Ми звемо її Кам'янка, місточка, звісно, немає. Тоді ми знайдемо брід, палко вигукнув Юстас. А вже ж», – значуще погодився простоквак. Якщо хтось її перетинав, а вже по той бік ріки. Ми, може, зустрінемо яких-небудь добрих людей, які підкажуть нам шлях, підхопила Джил. От от. Щодо того, що по той бік ріки ми кого-небудь та зустрінемо, тут ви не помиляєтесь. А що за люди там живуть? про всяк випадок спитала Джил. Люди як люди, може, й добрі одне до одного. Це вже як на них подивитися? Може, вам вони й сподобаються. Проте, не відступала Джил, тут у Нарнії таке розмаїття дивних істот так от. Хто ті люди? Звірі? Чи, може, птахи, чи, може, які-небудь гноми? Простоквак присвиснув. А хіба пугачі вам нічого не казали? А, то велетні. Джил скривилася, немов кислиць наїлася. Велетню вона не полюбляла іще із книг. А одного ще із своїх нічних жахіть. Вона кинула погляд на бяклі, той від страху аж позеленів. Ого, та він ще більший боягуз, ніж я, подумала вона, і ця думка зненацька сповнила її несподіваною хоробрістю. Король казав іще під час нашого плавання, що він переміг у вирішальній битві і даниною обклав велетів. Так ніби. Погодився простоквак. Тепер то вони мирні. Поки ми тихо сидимо по цей бік Кам'янки. От вони поки нам лиха й не коять. А по той бік трапитися може будь-що. Утім, якщо триматися від них якнайдалі, якщо жоден із них ні на мить не забуде, який він мирний, а ще краще, якщо вони нас не помітять, тоді ми можемо зайти ой як далеко. Даруйте, перейшов у напад Беклі, як то буває з людьми у стані сильного переляку. Я не можу повірити, аби все було гить так кепсько, як ви кажете. Ви так само казали, ніби і ліжка у вігвамі жорсткі, і спати не можна, і що хмиз промоклий, але Аслан ніколи не послав би нас туди, звідки, як випливає із ваших слів, повернутися неможливо. Сказавши це, він і сам знітився, гадаючи, що просто квак просто вибухне гнівом. Але цього не сталося. Тересогус і бровою не повів. Що я чую? Я чую голос безрозсудної відваги. Так тримати бяклі, але не гарачкуй, бо до відваги треба додати ще й розсуд. То не зайве. А розсуд мені підказує, що попереду на нас чекають важкі часи. Тому сваритися нам аж ніяк не можна, принаймні і від початку. Бо наприкінці тих експедицій, що починалися із чвар, усі ладні були кинутися одне на одного з ножами. Якщо і в нас до того дійде, то нехай дійде вже тоді, як справу буде зроблено, а взагалі що довше ми утримаємося від докорів. Ну, знаєте, якщо все так кепсько, як ви кажете. То краще залишайтеся вдома. Ми підемо самі, правда, Пол? Не кажи дурниць бяклі, квапливо застерегла його Джел. Вона на мить справді злякалася, а що, як простоквак спіймає хлопця на слові. Не бійся, Пол, заспокоїв її трясовуз. Я піду, чого б там не казали всі інші простокваки. Хіба ж таку нагоду втрачають? А кажуть вони, бо цим то я легковажний. Кому розуму ще не набрався. Закидали мені та й не раз, Сказали, послухай, трясогузе, якийсь ти не такий, як усі. Весь час волієш скочити в халепу, накликати на голову біду. Хіба тобі набридло життя у рідному болоті? Життя воно ж таке, воно ж не фрикасе із жаб'ячих лапок і не пиріг із вугрем. Час тобі нарешті споважніти. Зробити висновки і бути як усі, це для твоєї ж користі, трясогузе! От що вони мені кажуть. А я в тому користі не бачу, аби в болоті просидіти все життя, а от дертися у гори, коли вже не за горами зима, шукати в горах принца, якого там нема, та спершу віднайти ще загибле велетенське місто, якого жоден простоквак не бачив. Оце я розумію діло, а діло то саме те, що треба хлопцю. Від бездіяльності яка користь? Так, відповів трясогуз, потираючи свої великі, немов ужабеняти руки, немов казав не про похід у гори, а похід до театру або на званий вечір. А ну ж бо подивимось, як почуваються наші вугри. Скажу вам, друзі. Що в угрі по-простоквацькій, то така вже смакота, що діти двічі просили добавки до того ж кожен. Спершу простоквак і вірити у те не міг, що вони не з люб'язності це роблять, а тому, що то і справді смакота. Та вони із з таким завзяттям уминали страву за обидві щоки, що він першу думку змінив. Натомість припустив, що простоквацька їжа. На пожиток дітям не піде. Що просто кваку добре, то людям за отруту хіба вгадаєш, пояснив він свою нову думку. А потім вони пили чай. Чай пили просто із жерстянок, як то зазвичай роблять дорожні робітники під час чаювання десь на узбіччі, а простоквак ще й раз одразу прикладався до темного, підозрілого прямокутного бутля. Він спробував було пригостити гостей, та ті, ледь пригубивши, відразу ж пригадали, що казав їм хазяїн про те, кому що добре, і відмовилися. Решту дня було витрачено на підготовку до походу, який призначили на наступний ранок. Простоквак, як найміцніший з усіх, зголосився нести всі три ковдри, у які вони збиралися загорнути копчений окіст. Дуже поживну річ у дальньому поході. Джил випало нести залишки вугрів, сухарі і кресало з порохівницею. Бяклі виказав бажання нести обидва дитячі плащі. Руки він волів мати вільними. Як людина, яка ще в давні часи набила руку у стрільбі з лука, він отримав хіба що не найліпший лук, якого мав при собі простоквак. Найліпший. І він залишив собі. Передаючи лука Юстасові, квак встиг зауважити, що в такий вітер та з відсирілою тятивою, та в похмурий день, коли геть за дублі пальці, лука навряд чи куди-небудь влучиш. І це стосується, мовляв, не тільки бяклі, а й його самого. Обидва хлопці підперезалися ще й мечами. Юстас прихопив одного і ще кейр паравелі. А простоквак мав свого. Джил довелося задовільнитися простим ножем. Тут майже виникла суперечка, та її вчасно зупинив простоквак, який, потираючи руки, підбадьорив сперечальників. Нумо, хлопці, нумо, дівчатка. Гадав я, що таке може статися, та не гадав, що так скоро. Деякі пригоди на тому й закінчуються, іще не почавшись. І сперечальники відразу ж і замовкли До ліжка вони пішли рано. Усі троє полягали у вігвамі, а от добряче виспатися удалося хіба що одному. Річ у тому, що, сказавши на добраніч, простоквак додав, що конче треба всім виспатися як слід, але навряд чи з того, що вийде. І після цього ж відразу захропів та так, що Джил, коли нарешті їй вдалося закуняти, наснилися нічні жахи. То хтось працював поруч із вибійним молотком, то вона у човні наближалася до водоспаду, а то експреси один за одним мчали крізь тунель. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ із чудової книги Срібний трон Циклу Хроніки Нарнії». Щиро сподіваюся, що вам сподобалося, і чекаю на ваші коментарі, вподобайки та підписки на цей канал. Зовсім скоро ми знову повернемося до наших героїв і помандруємо чарівною країною. Отож. Зустрінемося у наступній частині. Не спинятися ж нам посередині.